Привіт, мої хороші! Ви на каналі Іла. І прямо зараз я допиваю свою каву і їду у гості до зірки тіктоку Даші Кубік. Це буде наша така перша особиста зустріч. Звичайно, що ми пересікались там на блогерських заходах, вечірках, але ось так, щоб особисто, разом, віч-навіч, ще не говорили. Тому мені дуже цікаво подивитись, як, де, чим живе Даша, понишпорити у її речах і обов'язково поговорити на наші з вами жіночі теми. Якщо вам подобається цей формат відео, а я дуже сподіваюся, що він вам подобається, бо все це я знімаю для вас, тоді обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, забираю вас з собою і скоро буду у Даші Кубік. Я приїхала до Даші, ось її двері, і чесно, я трішечки хвилююсь, бо я дійсно сьогодні буду в неї вперше у гості. Так, не ти. Привіт! Привіт! Я вирішила постачати. А, ти ну всі функції використовуєш. Ну так, щоб ти точно відчинила, тому що таки домовились. А чого прийшла? В гості? А я зайнята, да. Блін! Такі приколи. Вчинка, ви теж заходьте. Заходьте всі з камерами. Це тобі. Такий подарунок. Ну тут як подарунок? Там смаколики тобі. Пакет! Пакет! Клас! З пакетами. Нічого собі, там ще... Ну, ще так, сама готувала? Ні, ну я думаю, що смачно. То а, якщо ні, то тоді смачно точно. Капець, отак з порогом. Вибач, такі приколи. Ні, мені дуже приємно. Дякую хороші, і привіт одразу. Привіт. Ти розулась? Так, да, я розулась, все окей. Ти не розулась. Хочеш іти далі? Так, да, я хочу подивитись, як ти взагалі тут живеш. Я там не покажеш? Прибирала? Так і не потрібно прибирати. Я усім кажу, що прибирати не потрібно, бо ми ж показуємо. Моя мама щось так, ну, ніколи мені не казала, знаєш, ні, не потрібно. Клас. Такі жарти будуть на сьогодні. Хороші, хороші жарти. Я думаю, взагалі буде в нас все класно. Ну ладно, погнали. Йдемо. Раз прийшла. А ні, я холодильник поставлю, о, щоб о. Ми потім пили. І заодно якраз подивимось одразу, що там у холодильничку. Ну так, чуть-чуть. Ну що, ну сама відкрила. Ну дивись. Зараз я кидану це все. Так слухай, це нормально, це можна ще багато разів їсти. А це вчора другу зробила, він не з'їв, я залишила. Це для іншого другу. Можеш їсти, давай. Можна поласти? Це тобі, мабуть, передали батьки. Мама передавала мені таке варення. А мама знає, що ти його не їш? Мама, ну сподіваюся, не буде дивитись цей випуск. Дивись. А як давно передала? Та десь місяць назад. Блін, тут пліснява в тебе. Серйозно? Серйозно, так. Це краще виконати, бо потім будуть ти вигнити. Що, Ольга Фреймут, прийшла мені тут холодильник, дивись, а де стікери? А вона пропала, вона на верхній полці стоїть, і я, ну, не дивлюсь. А, ні, ну я тебе насправді я краще хотіла. Так, шкода, це такі абрикоси. Я просто хотіла полізти в холодильник, щоб ми сховали, коротше, вони розтають, їх треба поставити. Став, ну, сподіваюся, там не буде такого. Ні, все. Чисто? Ти прибираєш? Чи до тебе приходить клінінгова ні, компанія? Ні, ми ще ні разу не підходили. Не приходили? А ви не хочете зняти, як там все? А, дивись, до мене, до речі, приїжджали ще люди, такі мені подарунки. Типу, це мій нік. І ти тепер їх не їсиш? А, так, а я просто, ну, вони залишити. Вже чуть-чуть, як і те варення. Це потім доїсиш? Це я тобі залишила. Добре, ну що, давай, може, ти сама покажеш, що хочеш. Я просто обіцяла аудиторії, що я прийду у гості і така буду одразу везде там лазити, все дивитись. Та лазь, як хочеш. Просто ситуація в тому, що в мене не дуже багато взагалі якихось продуктів. Я ну, переїхала на цю квартиру десь півтора місяці назад. Тобто цю квартиру ти орендуєш? Орендую, так. А за скільки? Якщо не секрет, от всім цікаво, скільки зараз коштує оренда квартири в Києві. Плюс-мінус ось така стильна, світла, є де спати, є де готувати, там типу туалет ще є. Да. Я плачу 11 тисяч гривень. Але вона до, ну, на період довоєнного часу була дорожча на декілька тисяч гривень. Я не знаю, яка там ну, точно тобто, була. Це рахується як однокімнатна квартира-студія. Майже... З туалетом. З туалетом. І коридором. Ну коротше, прикольна квартира, 11 тисяч гривень. Коли сюди заїхала, тут не було ні посуду, геть нічого. Я в перший день пішла, купила пластмасові виделки. І зараз вони в тебе ще є. Там вони ще стоять. Власне, що, якщо тут ще ти така кажеш, є. У всіх поважаючих себе людей є тумба з пакетами чи пакет з пакетами. У мене є також. Так. Плита є, вода, мило. Як часто ти сама собі готуєш? Та не супер часто. Я коли орендувала цю квартиру, мені найголовнішим було, аби... Там була духовка, тому що в мене гастрит, і я або варене щось їм, або печене.
Або забиваю хер і їм все, що я собі захочу. Але потім мені погано. Тому я дуже хотіла, щоб була духовка, і вона є. І як часто ти вже на ній щось робила? Ось я тільки переїхала, дуже часто я собі там робила. А я ж зараз можу що завгодно сказати, ви ж не перевірите. Але ні, я готувала там зерну запіканку часто, овочі. Оце справді там картошка, хотіла її запікати, але не встигла. Останнім часом я стала набагато більше готувати вдома. І не через те, що типу, грошей стало менше. Я скажу так, що зараз продукти, в принципі, коштують стільки, ну, щоб приготувати вдома класну якісну вечерю, в принципі, за ці ж кошти можна піти кудись там і в ресторані посидіти. А саме через те, що мені ось нарешті в 27 років сподобалось готувати. Я бачила тебе оці відоси. Да. А ти знаєш взагалі, що я технолог харчування? Да, я вчилась на повара в Одесі. Серйозно? Ти працювала за освітою? Ні, ні разу не працювала. Ти просто закінчила університет і така все? Так, так і було. Мені дуже було нецікаво там навчатись. Це була на благодійному заході для дітей, і вони мені надарували солодкого. А я не їм солодке. Не їш? Да. Блін, ну, а десерт. Але ж топ-пе. Топ-пе. Такий чай, мен там є зі 100 гривень. Подумаєш, да, можеш собі дозволити. І що, Іл, чого ти так запитуєш? Що ти питаєш, Даш, яка твоя улюблена каша? Так. Я тобі відповім, звичайно. Моя улюблена каша – це перлова. Да ладно, оця сама несмачна каша у світі. І повторим. Вона... Про смаки не сперечаються. Знаєш, така да, не будем. Тема. В своєму інстаграм я зробила опитування, де люди задавали нам з тобою питання на різні теми. Коротше, вони на цих картках, і зараз ми з тобою по черзі будемо їх доставати, ці питання, і разом відповідати. Питання таке, чи гарна Іла? Ладно, так не таке питання, боже, який я юморіст. Ладно, чим займалася до блогерства? Так, ну, спочатку я, навчаючись в харчовій академії, ми не забуваємо, я грала в КВН, і потім пішла працювати на ютуб-канал дитячий Трум-Трум. А ми, коротше, бачили в тебе в коридорі рюкзак, да. І такі там... між собою з командою, це, мабуть, з Трум-Трума, і ну, ось да. Звідки. Мерч там різні. А ти знімалась на цьому каналі в якості ну, типа, акторки, актриси, да? Це можна так сказати. Цікаво. Так. Ну там і писала за одно скетчі. І ще й була сценаристкою. Ну так, да, там в цілому така робота, що ти і пишеш, і знімаєш. Я там 2 роки працювала на ютуб цьому каналі. І де це було? Це було в Одесі? Не можу казати. А все не можеш, окей. І все, а потім вже почала знімати тіктоки свої. Ти займалась до блогерства також зйомками, сценаріями, жартами. В принципі, воно просто перейшло на більш такий формат професійний, ну медійний, більше медійний формат. Ну так і власне. Я взагалі за освітою тележурналіст, телеведуча, диктор. Звучить так, дуже солідно, впевнено, да? Так. Звучить солідно, але насправді, ну, коротше, я не дуже професійний тележурналіст, я вчилася на заочки, ну, і дуже багато цих моментів, але я з 14 років у зйомках. Я займалась відеозйомками, фотозйомками, організацією зйомок. У Харкові в мене був продакшн великий, і після цього я працювала ведучою ранкового шоу. Бадьорий ранок. Всім привіт, це Бадьорий ранок. А що це був за канал? Ну, да, це не можу розказувати. Так, як і я, так. Працювала, ну і потім стала блогером. Я до чого? Що, в принципі, ми займались творчістю, зйомками, і ось так і прийшли сюди. Так, це правда. Просто бувають історії у людей, коли, там, знаєш, працювала фармацевтом. І стала блогером. Геть типу, контраст, да? Геть контраст, і стала блогером взагалі. Там, знаєш, блогери ж також там діляться. Є там мама-блогер, є фармацевт-блогер. Там фармацевт-блогер, фешн-блогер. Ну, ти задоволена тим, що зараз відбувається у житті? Звичайно. Буває таке, що я трохи це не ціную, те, що є. І така, та, блін, все не так. А потім задумуюсь про те, що відбувається, і про те, що могло би цього не бути. І що я вдячна, що так саме в мене в житті. Я інколи жалію, що ось, можна було б краще, можна було б більше, так. А там ще щось. А потім думаю, так сідаю, так роблю собі. Ти чого, дівчинка, все класно, в тебе є можливість зараз робити те, що ти любиш. В тебе та справа, яку ти обрала там у 14 років, вона зараз трішечки трансформувалась, і ти, в принципі, робиш схоже. Так, треба трохи ставити себе на місце. Да, ставити. Вже... Ну, інколи заносить. Так, 100%. Буває.
А тепер давай підемо в мою іншу кімнату, робимо півкроки, і ми вже в неї. О, вау, дивись, ми вже в іншій кімнаті. Так. Дуже прикольно, дуже так прям недалеко. Недалеко? Знаєш, недалеко, комфортно. Дуже зручно. О, як знаєш, що наперше я звернула свою увагу на цю прекрасну картину? Так, картина прекрасна. Це Шевченко і Леся Українка. Але тут інша, до речі, висіла, я її зняла. Та, що зараз у коридорі стоїть, да. Ти її зняла. Хазяїн нещодавно приходив в квартиру. І каже, а що з картиною? Вона впала. Я кажу, ні, іншу просто повісила гарнішу. Я бачу телевізор. В мене, до речі, немає телевізору, і я завжди немає. Немає в мене телевізору, і якось він мені і не потрібен. Бо його в тебе немає. А бо якщо його в тебе немає. Був, ти б я б його не дивилась. І супермаму, і пекельна кухня, і міняю жінку. Я все розтаке, ну, щоб розвиватись. Ти, давай серйозно, що ти взагалі дивишся на ютубі? Давай подивимося мої перегляди. Давай подивимось. Супер-жена питається казатися ідеальною. Далі, моя улюблена пісня, ось, бачиш, що? Твоя теж. А ти хотіла сказати, ти її пам'ятаєш? Ні, я її не пам'ятаю, я її, до речі, нещодавно тільки почула, прикинь, для мене вона стала хітом зараз. Та все понятно, ти просто спілкуєшся зараз з позитивом. Він тобі сказав, що зараз нові треки прикольні не виходять, але колись був дуже класний трек «Штольня». Послухай, я там був класний. Улюблений проєкт «Супермама». І не в оригіналі, а коли, ну, коли обзор, так. Да. А що ти тут ховаєш цікавенького? Ну, дивись. Дивимось? Може бути щось грязне. Класно. Може бути щось грязне? Ну, буде щось грязне. Просто грязно. Тіпа, пиль. Це все понятно. Це ти щось з себе знімала. Так. Ну, я в 2010 рік повернулася. Там нічого цікавого, мені здається. За часів, коли в мене був телек, в мене... Ти говориш про це як кращий час свого життя. І в мене теж була така тумба. І там, коли відкриваєш, там такі срачугани, да? Там все, що отак от мене бісило на поверхні, і все отам. І я думала, я зараз в тебе відкрию, там, ну, теж просто, таке буде. Річ в тому, що я ще встигну це зробити. Я переїхала сюди півтора місяці тому. І я ще хлама сюди на тащу. А я думаю, що ще так чисто? То так. Поки ти ще не обжила. Так. А це твоя перша така самостійна квартира, скажімо так, у дорослому житті? Ні, я ще в Одесі, коли в Одесі? Жила, так, то я ще в Одесі знімала першу квартиру, як після гуртожитку, коли я переїхала. Окей, ти приїхала до Києва і... Де ти потім жила? В тік-ток-домі, в будинку. А, тип, ого, бачиш? Тобто ти з Одеси одразу потрапила у той величезний повністю. Дом? Я всі речі забрала, тобто в мене в Одесі з нічого не залишилось. Я здала квартиру, всі речі на нову пошту і переїхала в будинок. І вже там жила. А ти довго так вагалась? Чи їхати, чи ні? Чи їхати, чи ні? Взагалі не вагалась. Просто отак от було прийнято ну, рішення? Ну так, там мені не запросили цей дом, коли, будинок, коли в мене було 70 тисяч підписників в тік-тоці і сказали, що чекаємо тебе, коли в тебе буде мільйон. Угу. Прикинь, як важко було набрати. Але я набрала. І ти велика молодець. Ну, тобто, ти за півроку. Ти поставила собі ціль, да? Що це ти хочеш туди поїхати. Це була дуже така ціль, да. Це було, щоб я поїхала. Бачите, щоб бути змотивованими, треба собі ставити цілі. Це дуже важливо. Ми ось часто думаємо, чого в нас, блін, ніфіга не виходить. Я так часто думаю. А це через те, що це немає правда. Чіткої, класної цілі. Ти дуже хотіла потрапити, ти попала. Ось зараз у мене немає цілі. І я... Складновато, да? І дуже складно. Я вже, ну, зупинився там, ну, плюс-мінус. Угу. Тобто він не так сильно росте. І ми вже набрали якусь таку популярність. Але хочеться все одно якусь ціль собі зробити, тому що ти просто розвиваєшся. Непонятно для чого, знаєш. А мені цікаво, ти там жила в тік-ток-хаусі, у вас було, ну, там дофіга людей, постійно хтось приїжджав. Зараз ти сама така хазяйка на своїй великій території. Ми побачили, яка я хазяйка. Хороша хазяйка, слухай, та ну блін, все круто. А наскільки тобі зараз складно чи не складно бути, ну, в такій самотності після величезного натовпу людей у домі? Я і живучи в тік-ток-домі, все одно трохи була як одна. Мені комфортно бути як одною, і тому не так, що я прям не хотіла з кимось там бачити, ще щось. Якщо там хтось, може, хтось кудись йшов там, чи робив якусь тусовку, я, може, трошки побула і пішла би до себе вже в кімнату. І тому зараз мені тут дуже комфортно, тому що я полюбляю бути одною. Але це, ну, не натяк, що уходьте, скоріше. А, ну ні, так ми ще нікуди не уходимо, бо нам треба класно. Все додивитись. Ще стільки всього нам треба проговорити з тобою. Так, поговоримо? Цікаво, звісно.
Давай допоможу. А, твоє найболючіше розставання? Таке було питання? Ну, трішечки поговоримо про особисте життя, там, а, я стосунки. Всі найболючі, всі розставання найболючі. Блін, та яке? Ну, ти зараз у стосунках? Ні, зараз не в стосунках. Зараз не в стосунках. А була у стосунках, знаєш? Зараз ми покопаємо і знайдемо то найболючіше. Та смішно сказала, ні, не була. Що відповідати? Ну так, була, трохи була. Трохи це скільки? Ну, було таке, що прям там на першому курсі я зустрічалась з хлопцем, 8 місяців ми зустрічалися. Подумаєш. Ні, ну слушай, солідно, 8 місяців. Так, потім був хлопець, ми зустрічались півроку, і потім не було серйозних стосунків. Прям таких, щоб я така, ого, два місяці хоча б. Ну, а найболючіше розставання? Та ось завжди, я просто дуже людина, яка прив'язується до... іншої людини. Так, так. Мені тільки, да, якісь емоційні... оці качелі, і воно заносить. Ну, нехай, да, так називаємо. Так, і все. І я, блін, так класно. Ну, а що ось найболючіше? Що ти, ну, я розумію, можливо, таке дивне питання, але що ти відчуваєш в цей момент? Ти там плачеш, ну, от коли боляче. Як ти виражаєш оцю біль? Ну, плачу трохи є, звичайно, буває таке. Ділюсь там з подругою, можливо, чи з другом. Можу поділити, щоб там якось легше стало, але не завжди. Тобто я не дуже люблю розповідати взагалі комусь щось про себе, там якісь, ну, тим паче особисте, да? Так, так. Що я відчуваю в такий момент? Ну, дуже падає самооцінка, мені здається, у всіх так. Коли ти відчуваєш, що як наче людині на тебе все одно. І це означає, що ти не потрібен нікому. А ви ось коли були ці розставання, це там ви, ну, разом вирішували, що все стосунки завершуються, чи якось були там? Насправді, в більшості випадків кидали мене. Отак? Ви що? Хлопці, алло. Блін, алло. Ну так, ну там не було прям, що я тебе кидаю, ну якось... Ви якісь натяки, да, такі неприємні? Так, все починалось зі сторони противоположного. Блін, як сложно говорити. Але нічого, ми стараємось. Протилежного так. Ну все болісно, але я дуже швидко відходжу. А було таке, ну от зараз, знаєш, ну пройшло ж вже трохи часу, ти змінилась, ти там... А зараз в такій медійній сфері не було в тебе нікого, ніколи такого, що типу, получай. Ну так, було. Було? Було, так, що я, наприклад, чуть-чуть підросла, а він залишився ще там, і я така, на-на-на. Але я йому так не казала, ні, ну понятно, а він не сам це. Просто в мене таке було, я пам'ятаю. І це, знаєш, це така, коли ти не бачилась довго з колишнім, там багато часу, і потім ви зустрічаєтесь, і ти об'єктивно, ну, трішечки змінилась, стала краще, а він ні, і ти така. Ну, але так, ж, як є, ну, я класна, а що? Ну, зараз стосунків немає. А є взагалі бажання там? Ну, бажання є, але просто через те, що, мабуть, трохи на першому плані у мене завжди був саморозвиток якийсь, не знаю, що чогось досягти і так далі, то, мабуть, це трошки все одно заважає. О, в балансі. Можливо, знаєш, людина, з якою ви будете на одній хвилі, будете разом там варитись в цій темі. Ну так, я хочу щось... таку людину. Да? Так, звичайно, я хочу. Але нема, дуже часто ще приймають мої, наприклад, я по-справжньому якось свої почуття показую, а людина це приймає в прикол, справді. Так, не... да, реально, була така ситуація. Да, були такі ситуації. Ну, просто я... І він думає, що ти, типу, жартуєш з ним. Ну, тобто так, що він не розуміє, він не сприймає, що це я всерйоз. Він думає, що це я прикалуюсь. Тому що я не дуже можу... Якось виражати, да, так, свої я почуття? Я завжди це роблю через призму гумору, скажімо так. А тому так. Що тобі, мабуть, так психологічно легше, знаєш, коли нам щось складно. Ну, блін, чесно, там, зізнатись комусь там в якихось почуттях, ну, це too much складно. Я це знаю, це реально, ти ж не підійдеш. Привіт, коротше, ось така ситуація, ти мені подобаєшся. Да, ну, звичайно, ти боїшся, що тобі скажуть ні. Ні, да. І звичайно, що ти так ось через якусь свою цю зону комфорту, ти шукаєш там цей варіант, як людині там це до нести. Так, якщо ти говориш через гумор, і людина це відхиляє, то ти можеш викрутитись і сказати, ну це ж прикол, алло. Мені легко, щоб хтось подобався. Головне, щоб він мав якесь почуття гумору і розділяв мої інтереси, щоб там ми якось разом. Ну, тобто, щось щоб реально були творювали. На одній хвилі, щоб також був з юмором. А є, типу, знаєш, такі зовнішні якісь там побажання. Нема. Серйозно нема? Реально. Ну, там, щоб голубі такі очі. Такі уроди чи... подобались.
Ну, блін, це так дуже грубо звучить. Але, наприклад, там мені ніколи не подобались блондини. Угу. Ну, тобто, не то, що ніколи не подобались, а я думала, що мені не подобаються блондини, якісь там низького зросту, там ще щось такого. А потім, опа! І... Блондин? Так, да, і ще й там нижче чуть за мене. Я така, боже, так подобається мені. А потім козел, і до побачення. Такі ось справи. Ну, я думаю, буде. Знаєш, треба, як кажуть, усьому ловити баланс. Попрацювала, сходила на побачення, то, сьо, тайм-менеджмент життя. Це, знаєш, правда. Це дуже важливо, тому що для нашої жіночної енергії, ну, будемо чесними, нам потрібна трішки увага чоловіків, якийсь оце, знаєш, якийсь такий внутрінній фльор, коли така ти, ой, да, да, ну, хтось так подобається, одразу якось трішечки крила виростають. І тональний крем трошки. А ти тепер маєш? Всі розставання реально болючні. Ось, ви бачиш. І я багато вже розповідала саме там про свої стосунки якісь там. Я не хочу просто повторюватись, бо мені здається, що в мене там 50% відео на каналі про мої там розставання, про моє розлучення, про все, всі так знають, але ну реально був в мене такий прям складне розлучення було складне в мене, бо воно було публічне. Ясно. Тебе знають, його да, знають. І це було хірово, що всі це ну, обговорюють, а хочеться якось просто там дома трішечки понити, а всі це обговорюють, у всіх свої версії. І от через це було так боляче. Просто я зараз вже дуже по-іншому на це дивлюсь, і мене це вже не задіває, знаєш. А я пам'ятаю перші місяці, коли мене це ще трішечки задівало, скажімо так, я прям, знаєш, ну, складно було. Звичайно. Да, було складно. Життя продовжується. Я навчилась бути в самотності. Мені сподобався Скажи. Цей стан. Так подобається, реально. Я, там, танцювати типу, можеш ходити? Ти можу, так, да, можу. Якісь. Але я вже на тому етапі, коли мені і одні класно, там, і з кимось класно. Тобто, ну, ось я трішечки вже спіймала цей вайб, коли можна і там, і там, ну, і там, і для себе час, і для... Тому так. Тебе є святкові келихи? Блін, ти думаєш, в мене так часто свято? До речі, ні, в мене є такі. Життя та кожен день свято. Так, хороші святкові келихи. Але а ти не віддираєш наклейки. Вони самі відпадуть, я думаю. Да? Ну, ні, це щоб бачили, ну, що я їх купила, не десь да, не вкрала. А в мене є такий психоз, коли вони є, ці наклейки. Тебе бісить, вони треба бісять, віддирати. Да. Ну, я думаю, що це якесь таке психологічне щось хороше. Думаю, так, зроби є щось сам, таке. А, ну... Чекай, а ми що, побагато ми будемо сьогодні їсти? Блін, а я оце зробила ревізію, не показала лосось. Ну, нічого подумаєш, собі. А що? Може, суші накрутим? Ну, ти вже теж не перебільшуй. Ні, ми просто так поїмо. Десерти на десерти. Ай, десерти, так. Ну, горіхи ще є, горіхи, добре. Давай. А в тебе нема такої фішки? Тільки побачила горішок, треба його з'їсти. Ні, ти що, в мене такої фішки взагалі нема. Даша зробила нам вкусняшку. Ти в ліжку взагалі їсиш? Ну, не геть, але... Ну, давай. Можна? Да, коротше, давай. Ми це все візьмемо і підемо до Даші у ліжко. Зараз через ліжко все ну, буде, все так. Через ліжко. Погнали? Що? Ну, дуже гнати не будемо. Іла, зараз прийдемо мою ще одну кімнату. Іла, ну, дуже вже далеко. Вже цікаво, де вона. Та ось, далеко, далеко дуже було йти. Дякую. Залазь. Слушай, ну так реально як окрема кімната в тебе, так зручно. Так? А як інакше ти думала? Мені так подобаються оці всі твої штучки. Я, ну коротше, в інстаграмі що видивляюсь, ти завжди щось таке прикольне собі сюди чіпляєш. Ні одну з них я не зробила сама і не придбала. А я бачила. Це тобі дарують підписники, так? Так, в мене там ще є, потім ти покажу. Серйозно? Це просто самі роблять і дарують. Боже, які ви молодці. Чи це легендарний, знаменитий телефон, який ти завжди використовуєш? Ну, блін, це правда, ну, да, взагалі. Які ти завжди використовуєш. Я бачила, що ти його використовувала ще за часів, коли там не дуже багато заробляла. Так. Зараз вже ж ти непогано заробляєш. Ну, нормально, бачиш. Ну, і все одно все його не змінило, бо він для тебе якась така бо важлива річ. Шкода грошей. Ну, нормально чи ні? Ми ж не просто так прийшли посидіти, ми ж прийшли ще й поїсти. Так, ми будемо їсти прямо на камеру, щоб всі такі дивилися, як ми. А я, до речі, дуже зголодніла. Нормально. Смачно. Звичайно, смачно. Це я сама готувала. На що? За те, щоб був класний випуск і щоб він набрав багато лайків. Десь 24 тисячі. Хочеш так? Так, да. Хочу. 24 тисячі лайків. Like
чи мали ви великі фінансові проблеми? Гроші – цікава тема, насправді. Мені здається, багато людей проходили етап фінансових проблем. У мене взагалі з фінансами була така тема, що там я собі намалювала, ну, круте життя. У 15 років я вже вирішила, що у 17, коли закінчу школу, прийду до Києва. Грошей мені якось так не виділяли на мої поїздки там у Київ, на університет. І я там вирішила, що я приїду, влаштуюсь на роботу, буду вчитися на заочці. Ну і ось тоді почались перші фінансові проблеми, бо на той час Київ вимагав, знаєш, там більш якийсь там стильний одяг, ще ну, щось. Так. І що я зробила, як ти думаєш? Коротше, робити? Ні. В мене мала бути фотосесія для мого продакшену. Коротше, я з подругами зробила продакшен, ми робили фотозйомки, і треба було зробити круту афішу. Ну, круту, на Фейсбук, щоб виставити. Типа не було бабок ні на що. Взяла кредит у банку, щоб купити нам сукні. І я пам'ятаю, що дуже довго ще розхльобувала цю херню, бо там вже піня, ну вона капає, і ми потім з подругою пішли, вона продала свій золотий хрестик. Ну не можна так було робити, але тоді не було вибору. А це не супер великі фінансові проблеми. Але це були проблеми. А це були проблеми на той час. Просто потім я трішечки інакше почала відноситись до фінансів. Але це такий урок був в тебе. Це був урок, після якого я стала більш раціональною. У мене була трохи схожа штука. Теж? Ну, взагалі-то я не... із якоїсь супербагатої сім'ї. Ну, чи, я так, чи з якоїсь там геть бідне. У мене просто була середньостатистична українська сім'я, мені здається. Була, що поїсти, так. Що попити, а так, що... Ну, тобто, батьки там робили все, щоб нормально забезпечувати, як можна. Я, бо я в селі жила взагалі-то. І коли я вже переїхала до Одеси навчатися, я собі оформила картку. Ну просто, не для чогось. Просто тому що, ну, це солідно і може мені треба буде картка. Ну, да. І в той же день мені зателефонували, я щось на Оліксі продавала. І там кажуть, вас ми можемо їй щось там придбати, але потрібні там ваша картка. Блін, ну, коротше, тебе розвели да, на гроші, розвели. Я була на першому курсі, але я була, ну, чуть-чуть тупа. І цей шахрай мене питає щось, а я вже в цілому а ти вже витрачаєш кошти, які... Так, що ці 2000 гривень я вже їм і в Макдональдсі. І він мені, давай, ми зараз скинемо. Я така, так, ви скинете, ха-ха, ви лохи, я купила за дорожчі цю сукню, ой, за дешевше цю сукню, а ви даєте мені більше, ну, собі в голові. Ну, коротше, я така, оце так, я нормально нажилась. Але нажилась не я. Що, якщо ви мене запитаєте, Даш, а ти наскільки тупа, то я вам відповім, що я дала 3 цифри зворотній на карті. Серйозно? Блін, це... А, чекай, перший курс, це скільки тобі вже років? Ну, 16 було. А, ну 16, ні, ну 16 чи можна потупити? Це ну, нормально, да. Ну що? Ну, я теж собі так оправдую. Ну, да, ну а що робити? Ну, знаєш, я можу сказати, що це в нас ще не такі вже прям ну, дуже великі фінансові проблеми. Були, але я б більше віднесла б це до категорії життєві уроки. Бачиш, в тебе ось така штука в 16 років відбулась, в мене тоді теж були проблеми десь приблизно у 17-18, тому все так, ок. Вони повинні були бути. Ми ще не подивились твої речі. Я не така взагалі прям, щоб манка якась чи ще щось. Мені головне, щоб просто були комфортні якісь речі і такого не сильно брудні. Ну просто, я не така, щоб прям... Я розумію це. Да. Люблю, щоб були якісь нові з'являлись речі, але не обожнюю. Ну ти нам покажеш, що в тебе є в гардеробі. Оп. Блін. Сьогодні просто я забрала речі у подруги, які від початку війни вони в неї були. І трохи вже туди їх поскладала. Але ще одні речі у мого друга. Отак. І треба ще да, буде ну, такі забирати. Часи зараз. Open? Ну, давай так, щоб, да. Навіть якщо ти там не дуже любиш купувати речі, все одно, ну, майже в кожного є там найулюбленіша річ. У мене зараз прям топчик, який я завжди ношу. Ну, це ось ці ласінки і топ. Бо це зручно. Ти їх накинув,
І там зверху все, що хочеш. Завгодно. Мої улюблені – це шорти просто білі, Nike. І все таке, вони просто такі комфортні. Я у всіх роликах на них знімаюсь, і люди, мабуть, думають, що в мене більше нічого нема. А тепер це підтвердимо. Ні, ну як це нічого нема? Є. Я навіть бачу, що можна щось таке. Можна, єдина річ, яка виділяється. Так, це прям сексі, прикольно. Да, мені подобається. Добре. О, я бачила оцю штуку десь в тебе у відео. Це теж якийсь топ. Така, звичайно. А ти помітила, що ти любиш топи? Да, топи люблю. А чого ти не говориш? Люблю топи. Ну? Топ моїх на речей, небо топи. Мені схоже. Да, це ж небо таке наче. Ти запитаєш, Даш, а ти що, тігріця? А знаєш, я їх бачила, і ти також була в топі. А, так ми були з тобою на одній зйомці у Львові. Да. У Львів. У Львів. Але ладно, це ж не Львів. І ти також була в якомусь топі. В білому, да. Тобто? От в цьому, наверное. Да. Я все пам'ятаю. І теж у топі. Мені подобаються топи і... І що? Ми це зрозуміли. А давай, ми ж якась така вишенка на торті. Ти носиш сукні якісь. До речі, я знала, що буде це питання. А ти реально просто ходиш завжди в якихось топах і в штанах, і тому просто цікаво, чи носиш ти сукні. Є юбка, спідниця в мене ось. Така просто теж, так можна під футболку. Але теж це спортивне. Мені просто більше подобається спортивний стиль. Я не можу. Я бачила одну з фотосесій, де ти у сукні. Це реально сексі, бо ти прям така, прям воу. І інакше, так? Ні, знаєш, одна і та ж класна, і так кльова, і так. Я взагалі не вважаю, що стиль одягу, він може якось дуже сильно вплинути на людину. Ось така ти класна, ось така галіма. Так вона не працює. Для мене таке поняття, що сукні, це не дорівнює там жіночності чи щось. 100%, слухай, я себе інколи набагато жіночніше відчуваю навіть у цих речах, і в шортах якихось там спортивних, чи ще щось. Але просто цікаво, чи є там сукні. Така є. О, а, блін, там ще одна поличка була. Є така просто біленька така хмаринка. О, біленька хмаринка. Така. Ну, це типа сукня, так? Красний дизлайк. О, так, отак. Ось вона, да. А то спинка. І прям коротенька. Так, вона, якщо сукні, то вони мають бути теж ті спортивні трохи. Ну, вона така більш. Під кроси. Показую ще одну із найважливіших речей мого гардеробу. Це моя подруга Соня, якої вже нема в живих. Я бачила цю історію. Так. І вона мені таку зв'язала таку собі цю ковтину. Сама своїми руками? Це дуже і круто. Тут бачите кубік. І це бомбінтон, тому що в мене такий був ролик про бомбінтон, і вона тоді на день народження таки подарувала. І це дуже важлива річ. В Польщі, так, коли з неї трагедія сталася, і я дуже хвилювалася, що ця річ десь пропаде. Але вона не пропала, і тепер вона в мене така на згадку. Ну, знаєш, їй навіть не хочеться надягати в тому плані, щоб її не якось... Не зачепити, не щось там розірвати. Правильно, да. Мені здається, це такі речі, які просто залишаються з нами там. Це просто на пам'ять. Я зараз трішечки подумала, це кого з подруг я так люблю, щоб отак сісти і запаритися, зробити таку річ, розумієш? І я думаю, що вона реально це робила з любов'ю, тому що таке вив'язати, це треба любити людину. Це вона, так, запарилась. Клас. Ну, ось така ось у мене ковтинка. Коротше, трішечки насвинячили, але гості приходять, вони завжди роблять нормально, якісь безла. Да. Там ну, все, то типу, підемо далі, що ми ще, може, не подивилися. Улі була більше шмаття, так? Да? Ну ні, там ти не парся, Улі не більше шмаття було. Там просто, ну так, да, його було більше. Все, давай далі. Починала в житті з нуля, в моральному плані. Таке серйозне питаннячко. Ого, ну давай ти почнеш. Ну давай. По-перше, я можу сказати, на мої відчуття, я думаю, що починала. Тобто, взагалі, мені здається, що нам дають можливість за період нашого життя якось обнулятися, змінюватись, щось змінювати в собі, чи свої погляди на якісь ситуації, і починати з нуля. Ну, тобто, тут же питання про моральний план. І мені здається, що за якийсь певний період в нас накопичується стільки різних емоцій, різних енергій, що їх треба обнуляти і починати з нуля. Ми всі боїмось починати з нуля, для нас чомусь це, знаєш, щось жахливе. Починати з нуля, боже, я ж там звик до своєї зони комфорту, ще щось, це так складно. Але якщо ти сам це не починаєш робити, оце обнуління, да, то життя потім тебе якось так хріначе, що ти потім починаєш. Так, я починала. А ти? Та, прям от так, щоб... Коротше, не знаю, але мені здається, що з періоду війни, можливо, ось так. Це теж якийсь початок з нуля. Знаєш, коли
ти просто втрачаєш у момент все, дякуючи Богу, в моральної так. Сфері, і та й ну, і фізичні теж. Та взагалі по всім моментам це дуже сильно. Так, да. Ну я ж виїжджала з України, і це був найгірший взагалі момент проживати не в Україні в цей період. Тому що там, в мене там декілька є фотокарток з того періоду, коли я жила в Польщі ось ці там три угу. місяці. І вони просто, я ходила, сама гуляла, що я з подругою виїхала. І ми навіть двоє там не особо там гуляли, я одна ходила, сука, просто ходила, плакала, просто фоткала там якісь пейзажі. І я не можу зараз їх передивлятись, знаєш, тому що це така вони біль. Тебе тригерять, угу. да? Ну, як про час, в якому тобі було хріново. Так, це асоціація да. така. І ось на той період, мені здається, що все обнулилось, як все почалось. Тому що ти зовсім по-іншому почав мислити. Те, що для тебе колись здавалося дуже якимось надважливим, а потім здалося, що воно насправді і не таке важливе, що і нафіг надо, так. Да? Раніше так парилась. Пам'ятаю, за всю фігню парилась, тупо за все. За все. Да. А потім якось так, знаєш, воно все в один момент. Так, так. І ось коли зараз, наприклад, я знову ось так забуваюсь і ой, ролик не зайшов, знаєш, і така, альо. Ти чого, дай? Ролик не зайшов, ти серйозно? Ну, і, знаєш, хочеться ж обматюкати себе, що ти серйозно будеш по такому зараз заганятись. Ну і все, і ось мені здається, що це було таке дуже жорстка ситуація, яка нас всіх змінила. Так, ну а що саме ось в тобі змінилось? Ось цей момент, що потрібно цінувати те, що ти маєш. Цінувати те, що ти маєш. Просто те, що ти живеш. Тому що, ну, зараз ми можемо в цей момент загинути, і ми навіть не зрозуміємо це. От я зараз слухаю, от не наче така проста істина, да? Ну, цінуйте те, що ви маєте, так. Да? Ну, типу, цінуйте те, що у вас є. Але скільки вона набула, якого значення на даний момент? Але якого значення вона набула за ці останні 7 місяців, це просто щось неймовірне. Тому так. Така ванна. Де в тебе зберігається косметика? Я не дуже сильно люблю фаруватися. Бо так дуже немало косметики. Ну трохи є. Ну трохи є. Просто коли я жила в хаосі, то мене завжди фарував Олег Машуковський. Ні, так, у мене, до речі, така штука також є. Так? Але нормальна, ну, румяна. Це просто зручно, коли в одній палетці є і румяна, і хайлайтер, і скульптор. Так, ось як вона називається, да? Все, да. Буде знати. Дякую, ось така штука. Угу. Я помітила, що ти в цілому завжди використовуєш якийсь такий нюд. Коричневий, да. Ну, коричневий. Ну, я його, типу, називаю нюд. Угу. Ну, для мене це ну, нюд. Ну, такий, як в тебе, ну, так. Да. Подобається? Типу, я, да, більше за все. Тому що він не такий, знаєш, кидається в очі і такий собі легенький. Ну він досить яскравий. Але він, да. Але не червоний. Не червоний, то трішечки. Ну то тупо на якесь свято таке. Так, то вже весілля. Добре, що ще дивимося? Це така... Палетка тіней. Є, але подивись, вона ну не використана зовсім. У мене там ще є. Але ну, от скільки ти можеш собі дозволити, ну так морально, щоб для тебе було ок, витратити на косметику? Я ну, взагалі на косметику дуже мало витрачаю, тому що в мене ось тоналка, теж мені Олег її порекомендував. Я все питала в нього, що купувати. О, я знаю цей бренд. Так, і вона в мене ну вже півроку. Я думала, що мені буде її замало, але вона є, тому що я навіть коли ролики знімаю, я навіть тоді не фарбуюсь. Це так запаристо. Мені краще витратити цей час на написання і там приколи або... Ну, до речі, ти сама сьогодні фарбувалась? Так. Ну, все добре, все класно. Тобто ти вмієш, але просто тобі трішечки впадло. Мені впадло, і воно мені так некомфортно, знаєш. Да? Мені хочеться це все змити. Змити в кібок. А це ось сьогодні я як забирала речі, і все ще й оце було. І це все твоє? Це все так. Глянь, скільки всього. Така, ну, так, йо-моє, каже, такі косметики в неї нема. Ви, боже мой, ви подивіться. Поняла, просто перед зйомкою пішла накупила. Ну, от мене зовсім немає косметики. Сережки. Тож Олег подарував. Блін, мене все. Олег робить тобі всі подарунки. До речі, а то він подарив оту сумку? Сумку ні, це я йому подарила таку і собі, і йому. У нас все однакові сумки. Так. Можна я покажу? Я можна, зараз, да. Я зараз принесу сумку. Так. Ось така сумка. Да. Це я йому на днюху подарувала, йому і собі такий. Ну, знаєш, такий гарний подарунок. Так. Він тобі сережки.
А ти йому сумку. Все, нормально, так. Ну добре, ну в принципі все зрозуміло, там жіночі штучки. Ну просто косметичка така, дівчача. Щоб ви не подумали, що я вже зовсім не дівчина. На якомусь із інтерв'ю ставили питання, чи якої я орієнтації. А ну, були сумніви, що я там можу бути лесбійкою. Та ну, я мені нормально здається, взагалі... Ні, я також нормально відношусь, але по тобі видно, що тобі подобаються хлопці. А я навіть один раз... Ладно, ні. Не скажи! Скажи, що виражеш, мені цікаво. Ні, ну, типа, ну, я нічого такого не бачила, але я дещо, можливо, помітила. Але то все ж таки моя просто скорпіонича інтуїція. Тому я можу сказати, що я, ну, можу б... Коротше, ну я тобі потім скажу. Скажи, мені не цікаво, блін. Ні, ну то мені, можливо, здалося. Mm-hmm. Але я можу сказати, що... Коротше, нічого не можу сказати, вже накрутила. Ну може бути, потім мені скажеш поза камерою. Я до чого? Я б не задала б тобі питання про орієнтацію, тому що не задала б. Ну правильно, тому що в мене рожева косметичка. Ну от, які питання взагалі? Розкажи про свою родину, батьків. Ну, ти починаєш. Що розказати про батьків? Ну, мабуть, таке важливе, фундаментальне, що там мало вплив на моє життя, це те, що мої батьки розлучились, коли мені було 3 роки. І я довгий час жила саме з мамою. З папою в нас були стосунки, але знаєш, це була ця тема, коли батьки розлучаються, і вони розлучаються в поганих стосунках. І починається в родині така херня, коли ти там у мами, вона трішечки наганяє на папу. А у папи він трішечки наганяє на маму. І ти поміж цих двох вогнів. І ти такий мітаєшся з цих обох сторін, куди й до кого. Це не те, що вони там дуже гнали один на одного, але ж дитина все відчуває. Звичайно. І якось так мені завжди було сумно, що ось, блін, ну, я люблю маму, люблю папу, ну ви що, заради мене не можете якось, ну там, блін, щось? Це трошки травма. Так, да, це була така травма для мене. Я не можу сказати, що ж там прям капець, але сам факт, трішечки неприємно, в мене завжди є такий синдром недолюбленої дитини. Uh-huh. Тому що мені завжди було незрозуміло, я ж ваша дитина, і ви не можете заради мене зійтись не в плані бути разом, а ну якось почати спілкуватись, хоча б обговорювати якісь теми про мене. Тому ну, це так, якщо там за батьків загалом. Так. Чесно, в мене дуже класна мама. Вона така мама-подруга. Ми дуже зблизились за останні 7 років. Угу. Я вже подорослішала, і ми з нею разом перший раз в житті поїхали у Турцію. Вдвоєм? Да, разом. І ми 9 днів просто ридали. Я розповідала їй про все, що мені боліло. А в мене була там ще така ситуація, що в мене були хрінові стосунки з моїм відчимом. Uh-huh. Він такий, зараза, він все. Я вже подорослішала, і ми з нею разом перший раз в житті поїхали у Турцію. Вдвоєм? Да, разом. І ми 9 днів просто ридали. Я розповідала їй про все, що мені боліло. А в мене була там ще така ситуація, що в мене були хрінові стосунки з моїм відчимом. Uh-huh. Він такий, зараза, він все дитинство там говорив такі мені не дуже приємні речі. Uh-huh. І знаєш, ця тема, о, ти дуже схожа на свого рідного батька. Uh-huh. Така ж там, ну, типа, знаєш, оця... Я ще не знаю. От така херня була. І ось в мої 20 чи 21, скільки я не пам'ятаю, мені було, і ми поїхали і тупо з мамою просто, знаєш, ридали, і вона каже, Боже, ти така вже велика, я навіть не знала, що тобі так воно болить, знаєш. Ну, бо ви не говорили на ці теми. Знаєш, я їм все прощаю. Бо я прийшла до того стану, якщо вірити тому, що дитина сама обирає ще на небі, там, до кого вона в родину прийде, то, в принципі, я сама зробила цей вибір і прийшла в цю родину. Тому за що мені сваритись? Але я просто почала напряму казати, що мені неприємно, що мені болить, і що б я б хотіла, щоб ми там змінили. І тоді стало легше. Ну, я ще з моменту, як приїхала в Україну, не бачилась з батьками. Вони живуть за Одесою, я не їздила. Ось планую поїхати десь у вересні. Ну, в нас... яких ви стосунках? У нас нормальні стосунки, угу. Ось так можна сказати. Тобто у нас немає там якихось сварок чи що, ще щось. А в дитинстві трохи було, звичайно. З татом трохи ну, сварились, з мамою чуть краще були стосунки. Але в цілому... Ну, типу, все окей. Ну, у всіх
всі сім'ї якісь там мають. Всі кажуть, що всі сім'ї щось мають, але ж все одно, ну блін, ніхто так, як от батьки, не мають такий величезний вплив потім на наше спілкування. Так, звичайно, травми залишаються насправді. Ну, є якісь такі травматичні ситуації, які прям, ну, тупо заїли в тобі і сидять? Ну, там деякі є, я просто не сильно хочу це розповідати, да. Але не прям так, щоб я ненавиділа чи ще щось. Ну, були моменти, де мені було справді болісно, але це все забувається, відходить. І коли я вже переїхала в Одесу в 16 років і почала жити сама, я дуже чекала цього моменту, mm-hmm. вже хотіла дуже жити одна, окремо. І все, поступово я просто це з своєї пам'яті десь такого викидувала, щоб не згадувати якісь там неприємні ситуації, які траплялись. Ось, і зараз ми спілкуємося нормально, там мама мені пише часто, я буваю, що можу просто забувати написати. Ну, я не знаю, це може для когось дуже дивно, всі там пишуть часто кожного дня. А я така дитина, що я можу забути написати просто, і мама мені там кожного дня пише, що ти не пишеш. Що ти, де, а я справді забула, і я така якась, ну, мабуть... Мене не привчили. Ну, а твої батьки разом живуть? Ну, все життя? Ну, разом, тобто разом. Угу. Все. У мене ще старша сестра є, і ще брат є старший. Ага, тобто у вас три дитини в родині? Три. Сестра від мами першого шлюбу, а брат угу. від тата першого шлюбу. А я спільна дитина, виходить, що так. А вони тобі там пишуть, яка ти зараз крута стала, чи відсилаєш ти їм там ролики, знаєш, ось там зняла такий ролик, подивіться, буває таке? Ну, я не дуже ділюсь цим. Тому що я взагалі не привикла там скидувати щось, дивіться, як там якісь свої досягнення. Тобто, якщо самі побачать. Мама сама там може десь щось знайти, подивитись, написати мені, що вау, класно, там, ого, прикольно, там, в тебе так, так. А я це, ну, не дуже так сприймаю, тому що я така, ну, окей, дякую. Ну, для мене це якось дико, мабуть. Дико чути це від батьків, чи в цілому ти не дуже любиш, коли тебе хвалять? В цілому не люблю, коли щось таке приємне говорить. Мені хочеться, блін, сквозь землю пролись. Серйозно? Да, або хочеться сказати, ну, і не то, що я це розумію, ми це з психологом теж просто пропрацьовували. Буває просто, я хочу ще, я починаю говорити, знаходити якісь відмазки, типу, та ні, дивись, можна ж краще було, можна отак ще було, а це я, та ні, це я не старалася ще, ну, типу, це таке, ні, це не дуже прикольно, дивись, оце я був більш-менш, ну, тобто, я там про ролики це я мала на увазі. А коли критикують тебе, типу, навпаки, знаєш, оце там хріново, оце Галіма, як тобі? Ну, коли критикують, якщо аргументовано це, то я сприймаю нормально, якщо є якісь аргументи, ось так, то так, я така, а, так, точно, це по факту, тоді так. А якщо критикують, фу, не смішно, ну давай мені скажи, як потрібно зробити, тоді добре, тоді я, може, виправлюсь. Приїжджали до тебе у гості? В Київ ні, в Одесу приїжджали, коли ще жила в квартирі в себе в Одесі. У мене просто була така тема, що я завжди мріяла, щоб батьки приїжджали до мене у гості. Да, це прикольно. Та, це так прикольно. І я вже там 10 років жила у Києві, і тато жодного разу там не був у мене, ну саме там, ну, я знімаю квартиру, але ж поки я в ній живу, вона ж типу моя, ну, і мені завжди хотілося, щоб він приїхав і подивився, яка там я стала класна, там щось йому приготувала, ще щось, і взагалі не могла його ніяк заманити. А тут вже нещодавно він приїздив до Києва, і такий, та я знову не встигаю заїхати до тебе, давай десь. Каже, якщо ти не заїдеш і на цей раз, каже, я не знаю, що ще має там відбуватися у цьому світі, щоб ти просто, я кажу, бляха, для мене це, ну, тупо важливо. Просто на 5 хвилин просто скажи, що клас, ну, і все буде круто. І він заїхав. Ну що, все, ми відповіли на всі запитання, обговорили багато тем. І я взагалі дуже круто провела день і рада, так? Що ні, я теж. Ми реально весь день це провели сьогодні. І було прикольно, не знаю. Ні, реально було круто. Я взагалі вражена тим, що я завжди так типу вражаюсь, коли кажу, так, я хочу прийти у гості там
да, там тієї людини. Да, да. Ну, мабуть, ну, скаже, ну, додому, там, не буду пускати. А мене пускають, я завжди така, ого, а що, серйозно, ви мене пустите? Я ж розумієш, це зйомками, може б так одну попускали, тому я й дивусь. Коротше, історія така, що я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Я не називаю це шоу, я називаю це просто, коротше, наші дівочі якісь посиділки. Сидим. Дівчата, о, дівочі посиденьки. Да. Все логічно. Да. Ну, так, да, було прикольно, не знаю. Можливо, вам здалося, що ми трохи погано спілкуємося українською мовою, не засуджуйте. Ми тільки намагаємося гарно якось починаємо розмовляти цією прекрасною мовою. Можливо, трохи заїкаємось, ну я чисто про себе говорю. Вибачайте. До речі, вибачте, це ж завжди було цікаво. Це типу ти додаєш до образу? Чи у відосах? Ну, да, у відосах. Взагалі? І взагалі? Ну, типу, у відосах і взагалі. Там просто задавали мені ці питання, я думаю, ну, тупо це питати. Ну, думаю, але ці питання дуже цікаві, всіх, да. Вони завжди мене це питають. О, як я тільки зайду в ефір прямий, то які питання? Тільки такі. Да. Ну, це образ, типу, в заїкання. Да. Ну, в відосах. А через те, що я дуже багато таких знімала, трохи воно... Звичка виробилась. Ну, це да, правда, виробилась звичка, і я буває так і розмовляю, типу, ось так. Ось. Да. Ну, буває да, таке. Ще така традиція, я потім ну, з подругами в кінці обнімаюсь. Боже, да, ну, такі солоденькі якісь такі. І потім ми уходимо з кадру, і все, пішли. То будемо так робити? А ми прям скажемо, що ми це зробимо, і потім підемо з кадру. Короче, то зробимо тобі. Ну все, такі обнімашки, пощіли. Да, тобі теж дякую. Да. Було справді так прикольно. Так кльово було. Тепер ми обратно диван поставимо, беремо той срач, який за кадром, і можна цього уходити. Всім, що, всім дякую. Ми, дякую. Ми пішли вже вбирати. Давайте. Все, бувайте.